Голлівудський бойовик на Дніпропетровщині з вибухами та автоматними чергами. Четверо людей поранені, двоє у тяжкому стані в лікарні. І все це наслідки розборів навколо приватного маєтку в селищі Новоолександрівка. Поміж дійових осіб і невідомі в камуфляжі, і бійці приватної охоронної фірми, і поліція. Хто-то чому почав стріляти та кидати гранати, на місці атаки з'ясовувала Наталія Грищенко. В епіцентрі шалених пристрастей зі стріляниною, вибухом гранат та навіть захопленням заручників опинився ось цей двоповерховий будинок в елітному селищі під Дніпром. Протягом години біля нього розгортався справжній бойовик. Перші постріли пролунали тут 7 січня, близько години дня. Бійці приватної фірми прибули охороняти маєток за викликом власника, але побачили не хазяїна помешкання, а двох невідомих. В одного з них був автомат. Чотирьох охоронців він узяв під приціл, зв'язав їх та кинув на підлогу, розповідає один з заручників. Він просто цілився, передернув затвор і зняв автомат з предохранителя. Повірте, там бажання одразу пропадає, о чому-то з ним далі розмовляти. Наша задача була, щоб вийти з цього дому хоча б живо. Охоронці встигли викликати підкріплення. Приїхали ще 5 бійців, які спробували визволити своїх колег. Почалася стрілянина. Як наслідок, кілька поранених охоронців. Двоє в тяжкому стані в лікарні. Я тільки пам'ятаю, що летіли гранати. От. І я виліз на забор, щоб перепрыгнути туди, на ту сторону. От. Но я услышав глухий вистріл, і у мене проникновення пішло от сюди. От. У одного з них огнестрільне ранення грудної клітки і поясничної. И поясничного отдела позвоночника, а у второго огнестрельное ранение поясничной области. Охоронці викликали копів, але чоловіки, що забаракидувалися в будинку, обстріляли і машину патрульної поліції. Згодом правоохоронцям вдалося через переговори звільнити заручників. Затримала поліція і нападника. За деякими даними, він вважає себе власником маєтку. Дом в залозі в банках, на ньому наложені арести різні. Наш підозрюваний в нормальному процесі, судовим рішенням, там, при допомозі судових виконавців, не захотів законним путем, скажімо так, войти в дом, вирішив, що це прилежить йому. Кому насправді належить дім? На що сподівався нападник, коли наодинці протистояв полісменам? Хто? Він чи охоронці почав стріляти першим? На ці запитання у поліції відповіді не дають. Навіть про саму стрілянину, яка налякала все село, розповідають лише на 5-й день. Йшли слідчі дії. Треба було закріпитися, щоб потім не виникало питання, хто винуват в цій ситуації. Біля скандально відомого будинку і досі неспокійно. Зараз тут посилено чергують охоронці в камуфляжі. Кажуть, не відкидають нових нападів, але з чийого боку не відповідають. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, Спецкор 2+2.